Очередная съемка в машине у нас. Батарея полна, так? Where are you going, Lucas? Hamilton. Hamilton? Yeah. Who are you going to see? I don't know. Tanya and Serёжа. Бабушка. Бабушка? Как бабушку зовут? Ой, бабка Жанка. Хорошо. И куда мы едем? Хамильтон. Ну, видишь, все хорошо. А? Все хорошо. Прекрасно. Що-то ми обвинили трошки Андрія, я бачу. Вони роблять агресивні всі то одно. А я за Україну. Починаєш такі шутки з ними шуткувати, вони робляться дуже агресивні. Я колись був, їхав з Москви в поїзді і їхали зі мною з Молдавії. І я там, в мене випити було, я їх пригласив, а вони між собою по-молдавськи говорять і говорять. Я їм кажу, давайте вже говоримо по-російськи, що? А вони далі по-молдавськи говорять. Я кажу, хлопці, чого, п'є там мою там водку піло, да? А вони кажуть, українська це примітив от руського. А я кажу, молдавський, якщо так, то молдавський взагалі псячий язик, кажу, пошли вон отсюда. До такої степені вони агресивні після того зробили. Я таке саме наблюдаю за Андрієм, розумієш? І зразу бачиш, як коли? Зразу. Зразу, так, зразу. Ви його так змінилися. Так. І вроді нічого поганого йому не казали. Ви йому нічого не правду сказали. Ну що? У нас тут на всьому 370. Ну вже так довго. Скільки мені тарілками такими тягнуть? Ні, я сьогодні знімаю. Конечно, подорожал. Билет. Наливай. Я же не на память сниму вас просто, да? Он не ищет.
Спасибо. Да? Мама нормально? Саша, ты не знаешь, или не мама? Да, так он тебя уже поломался. Да, да, полезно. Проблема? Ты что? А что ты говоришь? Where are you going, boy?
Niagara Falls. We're going to Niagara Falls. That's right. How far Niagara Falls from our home? I don't know. You don't know? No. Are you sure? Yeah. 200 kilometers. 200 kilometers? Okay. Yes. 200 kilometers? Are you crazy? No, I'm not crazy. Are you? No. Так треба було взяти бутилку з водою просто. And did you bring anything to eat? А ми зараз станемо в Макдональдсі, де ж їсти. Where is, how much per mile? How much is it? How long? Лукас, 100 кілометрів. Ні, ну станемо десь, вже приїдемо на Ягара, і вже підемо в ресторан. Yeah. Нагадала. На Ягара Фолс. Спеша тут їдь. Ніагара Фолз, я знімаю з вікна цього. Яке сьогодні число? О, сьогодні 29 февраля, окей. Я сняла повезла в уклад. А ти тут поворачуєш, так? Да? Так Ніагара Фолз, город називається то Ніагара. Ніагара Фолз називається. Він обоїмо з вами. Дуже ресторан. Так руку не закривай мені руку. Театр, там, чудовище.
аттракционы разные тут все. Прямо иди, прямо, не поворачивай, налево нет, прямо иди. Ну тебе надо.